Пластянки пристосовані для вживання наркотичних речовин, фольга, пакети тощо. Можна зустріти просто небо у центрі Мукачева за рестораном «Венеція». І таких місць у різних мікрорайонах міста чимало. Так, продають. Да. Просто чула, що продають і все. Ну, а так це дуже погано, що таке є. Ну, з цим треба якось боротись, там, щоб ходив хтось, перевіряв це все. Погано впливає на здоров'я, а потім і на майбутнє, тому що виникають великі проблеми зі здоров'ям і так далі. Не вживаю наркотичні засоби, не вважаю це, як би це сказати, гарним для способу життя. Є знайомі, друзі. Є. Ну, я на таке не згоджуюсь. Я не вважаю, що це хороша ідея, тому що молодий організм і так портите. Спочатку їм добре, а потім просто не можуть без того. Багато раз пропонували, вроді ніяк, вроді чуть-чуть. В общем, на мене не дуже впливає. Один раз нюхав порошок, або теж не повлияв. Комусь нормально. У мене є знайомі, друзі, котрі курять, і їм кайф. Погано відношуся до і сигарет, і до таблеток. Негативно. Ні, не вживали і не збираємося, якщо чесно. Ну, я вважаю, що наркотики – то деградація. Щоправда, жоден мукачевець на камеру не зізнався, де саме можна придбати заборонені наркотичні речовини. Проте лише минулого вікенду за одну ніч з 19 на 20 травня патрульні поліціянти затримали 4 правопорушників, один з них – Мукачеві. На вулиці Великогірна патрульні зупинили таксі за порушення правил дорожнього руху. Водій, коли надавав відповідні документи патрульним, то навіть нічого не запідозрив, але поведінка пасажира була явно підозрілою, тому згідно статті 34 йому теж було проведено поверхневу перевірку. І виявили, що він викинув під сидіння автівки невідому речовину, зовні схожу на наркотичну. Трьох інших правопорушників тієї ж ночі затримали у місті Берегово. Увагу поліцейських привернув чоловік, який помітно нервував при наближенні службової автівки. Згідно статті 34 Закону України про нацполіцію, особі провели поверхневу перевірку та виявили шприц невідомою речовиною кристалічного походження. Білого кольору. Зовні ця речовина була схожа на наркотичну. У всіх випадках патрульні поліцейські викликають на місце події слідчу оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Загалом 152 особи затримані працівниками патрульної поліції з початку 2018 року. Статистика сумна, але далеко не повна. Проблема наркозалежності набуває обертів. Особливо для молоді, адже не всі попадаються правоохоронцям чи звертаються до медиків. Статистику МОЗ, то це більше 500 000 залежних, які страждають наркоманією, і близько 1 000 000 залежних, які страждають алкоголізмом. Якщо брати Закарпатську область, віком від 15 до 30 років серед 10 людей троє знаходяться в систематичному вживанні. Тобто троє людей вживають систематично алкоголь. Це про алкоголь. Наркоманія, цифра трошки менше, це 2 з 10. Наркоманія розглядається у кількох аспектах. Це і фізична загроза здоров'ю, це погіршення психологічного стану аж до повної деградації людини. І врешті економічний фактор, адже у пошуках дози віддають останні гроші, а у випадку їх відсутності йдуть навіть на злочини. І в результаті – зруйноване життя. З цікавості, да, воно починається з того, що от людина, вона знайомиться на вулиці, вона знаходить нових друзів, нові компанії, нових товаришів. Але суть проблеми, вона починається з сім'ї, ще от з дитинства, да, саме з виховання батьків, там, з цінностей, які от в сім'ї, да, є. Якщо там, наприклад, тато випиває, да, і ну, дитина це вже бачить, то вона вже не буде мати якийсь страх, да, піти на вулицю і випити там. Стали синтетичні наркотики. Це наркотики, які просто від яких людина деградує. Це амфетамін, спайси, які там курять, дуже багато всяких всіляких синтетичних речовин, які кожного дня відкривають нові, придумують, ну, скажімо одним словом, хімічні речовини, від яких, грубо кажучи, людина втрачає і розум, і фізичне здоров'я, і повністю деградує. Тому дуже важливо у підлітковому віці батькам проводити бесіди про шкоду алкоголю та наркотиків. Характерні ознаки того, що людина вживає наркотики, так,
є зміна в поведінці. Людина стає дратівливою, людина стає нервовою, агресивною. Різні появляються, скажімо так, психічні неврівноваження. Так. На жаль, допомогти алко- чи наркозалежна людина собі не може. Аби вилікуватися, необхідна допомога фахівців та підтримка родини. Причому якнайшвидше. Громадська організація, Міжнародна антинаркотична асоціація. Вже понад 10 років займаємось профілактикою, допомогою алко- та наркозалежним. Так як проблема є актуальна в Україні і на Закарпатті також, ми зараз беремось розвивати регіон на Закарпатті, плануємо відкривати тут центр і займаємося профілактикою тут на даний момент. І займаємося ще пропагандою здорового образу життя. 200 закарпатців за рік скористалися допомогою антинаркотичної асоціації та пройшли реабілітацію. Курс реабілітації йде від 1 до 6 місяців. Наша програма йде на основі 12-крокової програми, також додані елементи психотерапії, групової психотерапії. Для того, щоб людина перестала вживати наркотики чи алкоголь, потрібна зміна середовища. Наразі громадська організація має спеціальні реабілітаційні центри у 14 регіонах України. Незабаром відкриють і на Закарпатті, в місті Ужгород.